Обговоримо, як діяти, коли податківці викликають вас до себе для дачі пояснень. Цей інструмент взаємодії податкової із підприємцями останнім часом набуває популярності, тому у ролику даю вам конкретну покрокову інструкцію, як себе підготувати юридично та психологічно. Додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити жодних важливих деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Податкова справді має право надсилати виклики платникам податків з метою отримання пояснень. Стаття 21.1 Податкового кодексу говорить, що ДПС може запрошувати платників податків або ж їх представників для дачі пояснень. Такі запрошення надсилаються з метою перевірки правильності сплати податків або ж дотримання законодавства про фінансовий моніторинг. Тобто, грубо кажучи, вас запрошують, щоб допитатися, чому якусь суму доходів ви задекларували, або навпаки, чому якусь суму доходів ви не задекларували, про яку може знати податкова, в той момент, коли ви сподіваєтеся, що певну суму доходів вам вдалося провести поза пильним наглядом податківців. Технічно, щоб вас запросити в податкову, інспектор має відправити вам лист не пізніше, ніж за 10 днів до дати запрошення із повідомленням про вручення, або ж лист в електронному кабінеті платника податків, і в цьому листі обов'язково має бути вказано підстава запрошення, тобто що саме вони хочуть з'ясувати, а також має бути дата і час, коли вам потрібно прийти. Якщо це запрошення просто по телефону, типу «прийдіть, поговоримо», можна юридично ігнорувати. Якщо це саме офіційний лист запрошення, реагувати на нього обов'язково. Давайте на практичному прикладі дослідимо, як виглядає запрошення податкової. Перший блок, який виділений на екрані, показує, що повідомлення має певний номер та дату видачі, а також позначає, яка податкова видала конкретно це запрошення. В другому блоці ми можемо бачити, що вказується, кого саме викликають, та податковий номер особи, що викликається, і, звичайно, вказується точна дата та адреса, куди прибути. В третьому блоці задається тема, про яку хочуть говорити податківці. Ну і останній блок – це формальні реквізити, які мають містити підпис та штамп вашої податкової. Якщо ви отримали саме таке повідомлення, або принаймні подібне, яке відповідає всім обов'язковим реквізитам, цей виклик правомірний, і от з ним треба вже правильно поводитися, якраз це обговоримо детальніше. Схема розвитку подій наступна. Ви можете ігнорувати податкову або можете реагувати на її повідомлення. Якщо ігнорувати податківців, потрібно усвідомлювати наслідки. Можна отримати штраф, можна отримати податковий арешт, а також повідомлення про розшук до поліції. Тому я не завжди є прихильником такого сценарію, хоча кожна ситуація, звичайно, індивідуальна. Якщо відповідати податковій, то це можна зробити шляхом підготовки листа, в якому все детально розписати, можна особисто піти та з'ясувати ситуацію, або ж можна відправити свого представника по довіреності, щоб він все з'ясував. На щастя, податківці не мають інструменту примусового приводу для дачі пояснень. Тому якщо ви не підете, а просто відпишете листом, це теж достатня реакція, яка позбавить їх права застосувати до вас арешт чи штраф. Саме в цей момент, коли ви отримали виклик в податкову, я рекомендую дотримуватися двох базових правил. По-перше, податківці – це просто працівники, які виконують свою роботу, це треба враховувати, тобто в них засвітилася якась там лампочка в системі, на яку вони мусять відреагувати та провести певні дії. По-друге, коли ви будете надавати свою реакцію податківцям, старайтесь говорити по так званій максимально нейтральній лексиці, тобто не сказати нічого зайвого, а також не показати нічого зайвого. Базове правило, яке можна використовувати, повідомте, що ви не розумієтеся в цьому питанні і не знаєте відповіді, тому треба додатково порадитися з юристом і з бухгалтером, і тільки тоді зможете відповісти, наприклад, письмово. Друге правило – це те, що дуже погана ідея писати пояснення у піддиктовку інспектора, адже, скоріш за все, ви розкриваєте певний ящик Пандори незрозумілих та неочікуваних наслідків. По-третє, найчастіше, що я зустрічаю, та це стає великою проблемою, спробувати розказати податковій все, як є, і таким чином попросити або намагатися натякнути, щоб вони наклали вам умовно менший штраф, або половину зі штрафу, чи третину. Це найгірша ідея, адже податковий інспектор, навіть якщо б і дуже хотів, він має право застосувати тільки той штраф чи податок, який чітко пише по закону. Якщо податок 18%,
на дохід, то хоч трісне, він вам не може зробити цей податок 10 чи 3% і буде саме податок у розмірі 18%, а ще пеня, ще штраф. Крім того, досить поганою ідеєю є принести всі документи, які ви маєте, і казати: ось, розбирайтесь, все, що маю, показую. В цих документах точно будуть якісь недоліки, в них точно можна знайти щось нове та непрогнозоване, тому якщо йдете на виклик в податкову, краще беріть тільки паспорт для того, щоб вас ідентифікували, і цього достатньо. Найкраще, що ви можете зробити за результатами виклика, коли ви прийшли в податкову, це просто позадавати питання: а що сталося, а які документи хочете, а складіть список, що вам принести, а чому мене викликали і так далі. І вже на основі цієї інформації пообіцяти дати письмовий лист-відповідь, який буде чітко, аргументовано, структуровано доводити вашу правоту та не допускати зайвих слабких місць. Найчастіше в податкову викликають за результатами камеральної перевірки. Тобто інспектор переглянув інформацію в комп'ютері та в базі даних і має до вас певні питання по цій інформації. Пам'ятайте статтю 76.3 Податкового кодексу. Камеральна перевірка податкової декларації чи уточнюючої декларації може проводитися не пізніше 30 днів з моменту граничної дати для подачі такого звіту. Якщо ці 30 днів пройшли, ви можете використовувати цей аргумент для того, щоб пояснити, що камеральна перевірка не може відбуватись. Пам'ятайте, що виписку з банківського рахунку чи інші первинні документи у вас можуть попросити виключно у форматі планової чи позапланової перевірки. Фактична чи камеральна перевірка, чи просто лист податкової, чи просто запис податкової не є підставою для надання таких документів. Ваша діяльність бажано має бути побудована не просто на нормі закону, а на підставі певних роз'яснень податківців, а ще краще індивідуальних податкових консультацій, які ви отримали конкретно по своєму питанні для свого бізнесу у письмовому вигляді від податкової. Таким чином, коли ви щось аргументуєте, показуєте норму закону, а також ссилаєтеся на інтерпретацію закону не просто вашу власну, яка здійснена на ваш розсуд, а та, що надана податківцями, і вона підтверджує вашу позицію. Це в рази підвищить авторитетність ваших аргументів і, відповідно, зменшить ризик проблем. Таким правом, як подати запит на індивідуальну податкову консультацію, я б радив активно користуватися всім підприємцям, щоб без будь-яких проблем ви платили податки по тій схемі, якій вважаєте правильною. Звичайно, в 90% випадків це вам буде можливо і не потрібно, але коли настають 10% критичних ситуацій, скоріш за все, вже не буде часу діставати потрібний документ, тому зазвичай розумні люди це роблять завчасно. І це теж майте на увазі. Також хочу вам надати перелік найтиповіших випадків, коли податково викликає до дачі певних пояснень, щоб ви взагалі мали загальну ідею, чого вас взагалі туди кличуть і що у вас хочуть. Найтиповіший варіант зараз – це коли контрагент у звітах 4DF подали звіти умовно, що перекинули вам 10 мільйонів гривень, а в своїй декларації ви, наприклад, вказали меншу суму, умовно 6 мільйонів гривень. Це може бути через договір комісії, через помилку у звітах, але в цілому це за розбіжність в реєстрі, через які вас будуть допитувати. Також зараз податково отримала інформацію про P2P-перекази від Нацбанку і запрошує до себе для дачі пояснень, щоб психологічно трішки надавити та вмотивувати вас подати декларацію і заплатити 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Досить часто податківці викликають користувачів комісійних договорів, договорів транспортного експедирування, щоб ви пояснили, чому задекларований лише чистий дохід, а не повний грошовий оборот. Ну і також зустрічаю випадки, коли податкова викликає до себе та просить підтвердити, що ви здійснюєте саме нерозрахункові операції і саме тому не маєте касового апарату. Такі ситуації теж зустрічаються. Питання, яке у вас може виникнути, чи можуть мені після виклику в податкову одразу, коли я прийду, вручити наказ про перевірку і почати її? Чесно кажучи, такого я не зустрічав. Це може відбутися, але вже тільки після того, коли серія ваших пояснень не зовсім влаштувала податкову. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані, воно точно буде для вас корисним, тому побачимось в наступному відео.